По всьому місту спалахують сутички між мешканцями та газівниками. Цього тижня почалась активна робота із встановлення загальнобудинкових лічильників на висотки. Люди виступають проти встановлення цих приладів. Кажуть, вони не забезпечують справедливої оплати за використання блакитного палива. Натомість газівники просять ставитись з розумінням та пояснюють, що виконують рішення владних органів. Є закон України, яким чітко передбачено, що до 31 грудня 2017 року всі споживачі мають бути забезпечені обліком природного газу. Взагалі на рівні держави прийнято рішення, щоб максимально в 2016 році встановити загальнобудинкові лічильники на абонентах ДАЄ «Плита». В Хмельницькій області таких будинків всього-навсього 634 штуки. Невдоволеність людей зрозуміла. Якщо у будинку є квартири, обладнані газовими лічильниками, то такі споживачі сплачують вартість палива за лічильниками. Для інших мешканців вартість газу нараховується за показаннями загальнобудинкового лічильника і розподіляється пропорційно серед кількості осіб, зареєстрованих у квартирі. Так, якщо хтось економить газ, а інший не соромиться ним користуватись, загальна сума оплати буде поділена. Просто кажучи, прийдеться платити за себе і за свого сусіда. Що повинні платити, якщо поставлять цей счетчик, потім що повинні платити кожна людина за когось лишні гроші? Людей обурює те, що спочатку влада пообіцяла облаштувати кожну квартиру індивідуальним приладом безкоштовно, а потім забрала свої слова назад. Натомість нагородила містян одним лічильником на усіх. Мешканці будинку кажуть, незважаючи на те, що тут здебільшого живуть пенсіонери та пільговики, вони готові встановити індивідуальні газові лічильники у кожній квартирі за власний рахунок. Та не все одразу. Что тогда надо сделать для этого? Написать объявление, кто имеет, и мы, возможно, ставьте в течение трех месяцев газовый счетчик. Вот. Хто не поставив, ми ставимо через 3 місяці общий счетчик на дом. Багато хочуть собі індивідуальний. Да. Що ж вони нам не розрішають? У Хмельницькгазі переконують, оплата за газ із встановленням загальнобудинкового лічильника для людей не зросте. Та якщо люди його не хочуть, то можуть встановити індивідуальні, але за власний рахунок. У нас є велика статистика по тих лічильниках, де стояли на плиту колонку. Для тих людей практично нічого не змінилося. В них в середньому, як була норма, наприклад, і їхнє споживання, вона не дуже сильно відхилялася. В один місяць чуть-чуть більше, в другий чуть-чуть менше. На сьогоднішній день вони мають повне право. Вони можуть навіть і зараз встановлювати індивідуальний лічильник, або можуть встановлювати після того, як встановиться загальнобудинковий. Тобто, якщо, наприклад, повністю всі абоненти відійдуть в даному будинку, от вирішать встановити за індивідуальні лічильники, ми просто загальнобудинковий будемо використовувати для технологічного обліку. Щоб не казали газівники, люди з недовірою ставляться до таких нововведень. Тарифи на комунальні послуги шокують, і це ще навіть не початок опалювального сезону. Важко уявити, які квитанції надходитимуть восени, коли увімкнуть батареї. Хмельничани шукають різні способи зекономити. Одні вже зараз економлять на усьому, аби розплатити взимку за опалення, інші оформляють субсидії. Один із варіантів зменшення споживання енергоносіїв – програма «Теплий дім». Це можливість для мешканців багатоквартирних будинків утеплити оселю, тим самим зекономити на опалення. Мешканці багатоповерхівок можуть отримати 50% коштів на фінансування утеплення будинку. Якщо ж у будинку створене ОСББ, то він може отримати 70% коштів. Мешканці ОСББ можуть звернутися до міської ради і отримати 70% співфінансування на утеплення багатоквартирного будинку. Тобто самим мешканцям треба буде здати тільки 30%. Причому, що ОСББ матимуть можливість кредитуватися через теплі кредити в Ощадбанку і з боку міської ради ще отримувати відшкодування по компенсації кредитної ставки. Та крім утеплення, в програму додали ще кілька позицій, потрібних для енергозбереження. Це заміна вікон у під'їздах, встановлення утеплених дверей, ремонт та утеплення даху, заміна внутрішньопід'їздних мереж. В принципі, нічого складного. Мешканці мають зібрати збори, мають проголосувати і висловити бажання долучитись до програми. Має бути як мінімум 75% погодження усіх мешканців. Ну і далі, власне, звернення до міської влади і далі все по процедурі. Нагадаємо, комунальні послуги в Україні різко подорожчали з квітня, але повною мірою підвищення тарифів люди відчують лише з початком опалювального сезону 15-16 років. Крім того, у вересні країну чекає нове зростання цін на електроенергію. Вікторія Земба, Юрій Сова, Сергій Рибчинський. Підсумки, телеканал ТВ7+.